Добрий ранок, добрий день. Я рада, що ви знайшли час сьогодні послухати мій досвід. Але перед тим я хочу дізнатися, чи добре видно і добре чути. Поставте плюсики, будь ласка. Дякую. Сьогоднішню нашу зустріч я назвала «Працювати, щоб співпрацювати». І ми з вами говоритимемо про професійне зростання, яке надихає, про можливості персонального вчительського інтернет-ресурсу та інструменти і методики, які сприяють формуванню мотивації навчальної діяльності учнів. Мене звати Браташ Олеся, я вчителька з 25-річним досвідом, вчителька української мови і літератури Добропільської загальноосвітньої школи Львівської області. У концепції нової української школи є така теза: українська школа буде успішною, якщо до неї прийде успішний вчитель. І, напевно, кожен із хто читав цю тезу, задавав собі питання, що вкладати у поняття «успішний вчитель»? Звідки має прийти у школу успішний вчитель? Хто або що допомагає зробити нас успішними? І для того, щоб в нас був діалог, я пропоную вам, дорогі мої учасники, написати відповідь на одне із питань, запропонованих мною. Так, я вже бачу відповіді. Вчителі мають стати успішними. Самоосвіта і бажання допомагає зробити нас успішними. Суспільство. Так. Успішний вчитель – це творчий вчитель. Успішною людина робить себе сама, самовдосконалюючи. Вчителя повинна виховувати держава, яка зацікавлена в майбутньому. Так. Успішним допоможе зробити нас бажання навчатися впродовж життя. Справді буде дуже багато різних відповідей, і напевно не буде однозначної відповіді. І сьогодні, напевно, і суспільство не готове дати однозначної відповіді на ці поставлені питання. Але я вважаю, що учителі сьогодні потребують робочого клімату, сповненого вартісної оцінки їхньої роботи і їхніх досягнень. На моє переконання, цього можна досягти на основі культури довіри і культури поваги. Сьогодні змінюються стилі в управлінні, вихованні, навчанні, і той традиційний контрольований підхід розуміння авторитетності керівника, авторитетності учителя відходить в минуле як безсильний. Йому на зміну, на мою думку, має прийти той стиль, який ґрунтується на співпраці, довірі, повазі, визнанні, розкритті потенціалу. І мені здається, що саме людина і її потенціал мають перебувати у центрі, а тому важливо довіряти замість контролювати та опікувати. Якщо дитина змалку отримує установку, що вона може впливати на своє життя, то
то у неї розвиватиметься сміливість до дії, впевненість, особиста відповідальність. А ми, дорослі, часто занадто опікуємося дітьми, перекладаємо відповідальність, їхню відповідальність на себе, і тим самим не даємо розкритися потенціалу дитини. Мені здається, що людина так створена, що хоче діяти, інколи хоче визнання, усвідомлення своєї діяльності. А тому вважаю, що той або та, хто пережили визнання своєї діяльності, кого сприймають як особистість і цінують, буде поважати і цінувати інших. Повага базується на розумінні того, що інший не має бути таким або такою. Так, тут мені пишуть, що зник звук, пропадає звук і зображення зависло. Так, ну хто пише, треба просто перезавантажити, оновити трансляцію. Добре, вже є. Добре. І той, хто пережив сам визнання своєї діяльності, кого сприймають як особистість і цінують, буде поважати та цінувати інших. І повага базується на розумінні того, що інший не має бути таким або такою, як я, або таким-такою, яким я собі уявляю. Я розумію, що сьогодні проблема не в усіх колективах є саме таке розуміння, розуміння важливості вчителя, важливості розуміння особистості вчителя. Але ми маємо прагнути, і кожен із нас, мені здається, сьогодні може докластися до цього, бо ми маємо виховувати в своїх учнів розуміння того, що кожен із нас є різноманітним, є неповторним, є відкритим до нового, який кожен із нас має бажання співпрацювати, бо людина – це істота, яка створена для співіснування в суспільстві. Сьогодні думаю, що успіх колективу школи багато в чому залежить саме від здатності до інновацій, до бажання приймати виклики сучасності. А тому ми маємо і мусимо зростати над самими собою, індивідуально і колективно. Сьогодні ми працюємо і живемо в той час, коли професійне зростання – це тільки моя особиста відповідальність. Які ж техніки професійного зростання я використовую для себе? Ну, перш за все, це навчання наодинці. Як би не звучало це, але я справді знаходжу хоча б щодня, хоча б годинку для самовдосконалення, для того, щоб дізнатися щось нове з питання освіти, спробувати щось нове. Я використовую кожну зустріч з колегами з метою поділитися порадами, методиками, прийомами, які спрацьовують. І для мене такою величезною подією, унікальною подією стала участь у спільноті EdCamp, і яка дає можливість зовсім іншому, в новому форматі, в такому неформальному форматі, зустрічатися і ділитися своїм досвідом, своїми думками, своїми поглядами. Ще в минулому столітті Бернард Шоу висловив таку думку про те, що якщо ви маєте яблуко, і я маю яблуко, і ми обміняємося, то у вас і в мене залишиться лише по одному яблуку. Але якщо ви маєте ідею, і я маю ідею, і ми обміняємося цими ідеями, то у кожного буде такі ідеї. І справді ця теза висловлена Бернардом Шоу ще на початку ХХ століття, як на мене, звучить сьогодні актуально і в плані професійного зростання вчителя. Які ж техніки підвищення кваліфікації, які не потребують особливих затрат, але, як на мене, справді можуть бути прикладом дієвої техніки підвищення кваліфікації. Це перш за все
Регулярні зустрічі ПЕТ-колективу саме з метою обміну досвідом. Але якщо це є великий колектив, то все-таки, напевно, більш продуктивним буде зустріч якоїсь там певної частинки або людей, які близькі вам по духу, або люди, які займаються тою самою професійною спрямованістю, предметною спрямованістю, що і ви. Це не боятися організовувати зустрічі, спрямовані на вирішення якоїсь певної проблеми. Це, я сьогодні практикую зі своїми колегами так звану годину ІКТ, коли ділюся з ними своїми знайомством із новими вебсайтами чи додатками, і ділюся досвідом того, як їх використовувати, їх продуктивність чи навпаки непродуктивність, для якого віку вони підходять. Але це справді є дієвим, тому що є колеги, які так само підтримують мене в цьому, і під час перерви у нас є 20-30 хвилинка, коли ми маємо можливість інколи обговорити саме ці новинки. Це не забуваємо ми ділитися, і є така техніка проговорити це, коли є просто можливість в усній формі поділитися тими порадами, чи як тепер прийнято назвати лайфхаками, про методи прийоми, які спрацьовують. Я вважаю, що високопродуктивною технікою підвищення кваліфікації є майстер-класи. І як би банально не звучало, але сьогодні я вважаю, що не менш ефективним є показовий урок, я назвала той, що не вистава, який дає можливість колегам побачити те, як використовується чи як спрацьовує та чи інша методика, технологія чи прийом. Бачу, пишуть колеги про те, що є так само школа, шоста школа в місті Дніпро, де є регулярні такі години IT, дуже приємно. Я дуже багато працюю над професійним саморозвитком. І, як я вже говорила, я щодня знаходжу час для професійного самозростання. І в цьому є інструменти професійного зростання, які я використовую, якими я хотіла поділитися. Звичайно, це надзвичайно цікава платформа Едера. Це сьогодні вже є можливість, правда, російськомовна версія, але і англомовна версія курсери. Це окремі курси Вільного університету Майдану. Це статті і матеріали, які пропонує сайт Нової української школи. Прометеус. Курси, безкоштовні курси, які дають можливість так само вдосконалювати як і професійне, так і особистісне самозростання. Намагаюся переглядати відеоконференції TED. Ну і, звичайно, дуже цікавим є навчальні курси від Microsoft Education. Свого часу ще Григорій Сковорода писав про те, що з усіх втрата часу є найтяжчою. Сьогодні говорять про те, що називають час найдефіцитнішим ресурсом, а тому кожен із нас, а вчителі особливо, повинні навчитися правильно зорганізовувати час. В опануванні інструментів тайм-менеджменту для мене гарним помічником стала матриця Ейзенхауера. Напевно, чули ви про цю матрицю 34-го президента США. Розуміємо, що президенти – люди особливо зайняті, в них кожна хвилина розписана. І ось Ейзенхауер, щоб встигати за день зробити більше, створив власний інструмент тайм-менеджменту, який згодом стали називати матрицею пріоритетів або матрицею Ейзенхауера. Ідея матриці полягає в тому, щоб навчитися швидко вирізняти важливі справи або догорядних і тих, що взагалі, які взагалі не вимагають уваги. І усі поточні і заплановані справи Ейзенхауер пропонував розбити на 4 категорії за принципом терміновості і важливості.
коли я дізналася про цю матрицю, я зрозуміла, що справді в нас є дуже багато таких питань або справ, які відволікають нас. І ми витрачаємо сьогодні дуже багато часу намарно, в тому числі і наші діти, коли зависають в соціальних мережах, а тому наше завдання як вчителів і себе вчити, опановувати інструменти тайм-менеджменту і вчити цього дітей. До речі, я дуже часто використовую на уроках своїх такі форми роботи, завдання, які потребують часового виконання. І я ставлю таймер для того, щоб діти зрозуміли, що якщо це є задано 3 хвилини, то це 3 хвилини, якщо 5 хвилин, то це 5 хвилин. І тоді це справді спрацьовує, бо коли ми усно говоримо, що на виконання часу 3-5 хвилин, звичайно ж, діти не засікають час, але при цьому, коли встановлений таймер, вони чітко це чують. Ну і знову ж таки, я хочу почути, не почути, а побачити ваші відповіді. Що рухає нашими діями, нашими вчинками, що спонукає нас професійно зростати і що стимулює дитину вчитися? Розумію, що кожен із нас неодноразово ставив собі ці запитання, і в різних життєвих ситуаціях, в різний час у нас будуть так само різні відповіді на ці питання. Але я хочу зараз, щоб ви спробували написати свої відповіді. Ви можете вибрати одне із питань і для того, щоб у нас якась була конструктивна бесіда, а не тільки монолог. Нашими вчинками керують потреби і інтереси, стимулює дитину вчитись цікавість, успіх, певна ціль, спонукає професійно зростати і йти в ногу з життям, новими ідеями і дітьми, як іншими. Дітей стимулює особисту зацікавленість, вирішення актуальних проблем, бажання змінюватись на краще, стимулює вчитися бажання стати успішною дитиною, здійснення мрій. Его, мені здається, кожен хоче бути висококваліфікованим спеціалістом. Цілком погоджуюсь, що справді наше его грає дуже велику роль в нашому професійному зростанні, бажання самовдосконалюватися, ставати кращим. Давня народна мудрість говорить, можна привести коня до водопою, але змусити його напитися не можна. І справді більшість науковців доводять, що ключем до навчання є радість відкриття, захоплення і мотивація. І кожен із нас неодноразово спостерігав, як із захопленням і з радістю вчиться маленька дитина, які почуття переживає вона, і ми дорослі, коли спостерігаємо емоції від досягнутих результатів, опанування чогось нового, але з часом чомусь природжене відчуття зацікавлення втрачається. І кожен із нас, чи це в ролі вчителя, чи в ролі учня, чи в ролі батьків, задає питання, чому ж природжене відчуття зацікавлення втрачається впродовж шкільних років. Як ви вважаєте, спробуйте написати, чому ж природжене відчуття зацікавлення втрачається впродовж шкільних років? Так, пані Оксана пише, що втрачається, тому що немає мотивації.
Некомпетентність вчителя, бо ми заторможуємо учнів своїми старими методами і прийомами, змінюються пріоритети. Хвороби росту – це природньо. Втрачається інтерес до традиційних уроків. Так, я погоджуюся з вами, мої колеги. І справді, для себе я так само створила на сьогодні список, який гальмує бажання дітей вчитися, а саме це звикання, це шаблонність, це підлаштовуваність під зразки, це виконання стандартних завдань, це нерозуміння того, для чого це вчити. Я задавала ці питання своїм старшокласникам, і якщо підсумувати те, які відповіді я отримувала, а було так само багато відповідей схожих на ваші, і підвела такий висновок. Коли все визначено наперед, коли все зрозуміло, як відбуватиметься, тобто це ті ж традиційні підходи, методи, уроки, коли матеріал не цікавий, коли я не розумію, для чого це мені, то чим мені тоді захоплюватись? Це були відповіді моїх учнів цього року, і один із учнів написав: я вчитиму те, що для мене важливо, що для мене цікаво. Справді, ось пані Тетяна пише, що сьогодні учні, ми працюємо з тими учнями, які обирають своє коло інтересів, особливо це в старшій школі. І ми працюємо сьогодні із поколінням дітей, яке не уявляє свого життя без мобільних телефонів, без планшетів, комп'ютеру, без доступу до мережі інтернет. І ми повинні вчитися змінювати себе, щоб жити у цьому новому оточенні. А тому досить часто учитель опиняється перед викликами такого збільшення цифрового розриву між учнем і вчителем, і невмінням спільно працювати онлайн у навчальних, соціальних та наукових проєктів. Так, пані Оксана пише, у нас школа без гаджетів, і наші учні спокійно себе почувають без них, принаймні у школі. Я не говорю про те, що сьогодні ми маємо кожен раз використовувати саме гаджети, але ми працюємо з поколінням, які все-таки дуже залежними є від комп'ютерів і доступу до мережі інтернет. І для них значно простіше знайти інформацію, загугливши, аніж відкрити підручник чи книжку і прочитати потрібну інформацію у паперовому варіанті. Перед вчителем сьогодні стоїть вимога, що інформаційно-комунікаційна компетентність повинна встигати за успіхами розвитку інформаційно-комунікаційних технологій. До речі, цього ж вимагає і характеристика, атестаційна характеристика вчителя, який атестується, починаючи уже з другої категорії. Сьогодні вчителі використовують різноманітні онлайн-інструменти, щоб освітній процес був ближчим до дитини. Пані Світлана пише, що сьогодні кожному предметнику хочеться, щоб саме його предмет був найбільш важливим. А учням не може бути однаково цікаво, комфортно на всіх уроках. Цілком погоджується з вами, пані Світлано. І я, як вчитель мови і літератури, так само говорю про те, що своїм учням, що мова і література дуже потрібна. Але ми просто, кожен вчитель-предметник повинен розуміти, дивитися на свій предмет очима дітей. І якщо покладемо руку на серце, то кожен із нас дасть відповідь про те, що дуже багато сьогодні матеріалу, який є в програмі, але який не зовсім буде потрібний нашим дітям в майбутньому, який не завжди є цікавим для дітей, ну, але при цьому ми виконуємо програму і, напевно,
кожен і вчитель шукає те, щоб знайти підхід і знайти такий місточок, який би зацікавив дітей при вивченні тої чи іншої теми. Міжнародний досвід розвитку мережі інтернет підтверджує, що одним із сучасних інструментів організації навчального процесу є персональний освітній простір учителя. Сайт, блог, це може бути і сторінка в соцмережі. Ну, тоді, напевно, вона все-таки має бути, як на мене, закритою. Але при бажанні цей персональний освітній простір може стати робочим інструментом педагога для співпраці з учнями, колегами, батьками. І створюючи оцей інтернет-простір, вчитель має уявляти, до чого це йому потрібно. І працюючи в персональному освітньому просторі, час від часу відповідати на запитання. Саме ці питання я ставлю перед собою і час від часу, наповнюючи інтернет-сторінку, а я працюю у блозі на платформі Blogger, я задаю питання, чи є необхідність у створеному інтернет-ресурсі для вирішення професійних завдань, чи не є це данина моди до угоди сучасному суспільству і чи є результативність. Для себе я визначила, що особистий вчительський інтернет-простір, а я говорю зараз про блог, дає певні можливості. У своїх блогах, я їх продемонструю трошечки пізніше, я розміщую рекомендації для учнів з вивчення тої чи іншої теми, розміщую презентації, карти пам'яті, причому карти пам'яті створені мною або моїми учнями. Учні мають можливість переглядати навчальні відеофільми або відеоуроки. При цьому кожен відеофільм я супроводжую якимось певним завданням для того, щоб перш за все спонукати дітей переглянути цей відеофільм і побачити, чи справді вони це переглядали. Публікую опитувальники, онлайн-тести, тренажери, інтерактивні вправи для того, щоб урізноманітнити виконання завдань. Окрім того, розміщую, направляю, як хтось писав із колег, дітей, розміщуючи корисні посилання на інтернет-ресурси, розміщую якийсь корисний або цікавий матеріал з певної теми. Ну і, звичайно, вчительський блог чи вчительський сайт дає можливість організовувати випереджувальне навчання, перевернуте, проєктне і дистанційне навчання. Для роботи із своїми учнями я створила кілька блогів, а саме філологічна скринька – це є мій робочий інструмент. Сьогодні там є дуже багато сторінок, що допомагають мені організувати роботу з учнями різного віку. Є сторінки, коли ви заглянете, є посилання в презентації. Вона називається «Філологічна скринька». І є окремі сторінки, адресовані учням різного віку. Є сторінка, яка має назву «Колегам», де я розміщую певні матеріали. Є тематичний блог «Шевченко завжди молодий». Я створювала його для того, щоб зацікавити більше творчістю Шевченка, постаттю Шевченка. Розумію, що при тому, що дуже багато сьогодні говориться про там велич, про авторитет, про моду на Шевченка, все-таки це в більшості випадків є просто високопарні слова. А тому, коли з'являється якась певна інформація або треба організувати співпрацю з вивчення цієї теми, в нас у мовників, в літераторів Шевченко вчиться, починаючи з початкової школи і включаючи 9 клас, а так само є питання на зовнішньому незалежному оцінюванні. Тому я спеціально створила такий тематичний блог,
Ну і є можливість вчителям показати, як це може працювати. Два нижні розміщені ці блоги, які, світлини яких розміщені на слайді, це «У гості до невловного сковороди» і «Федерія ліцвої пісні». Це два блоги, які я створювала для реалізації проєкту. Розумію, що сьогодні дев'ятикласникам дуже складно, ну, популяризувати творчість Сковороди і переконати, що це справді був дуже цікава людина, твори якого є, не втрачають актуальності і сьогодні. Ну, з інших предметів я не зовсім можу показати, бо ви можете просто побачити, як це працює на предметі, і використати це для роботи у своєму предметі, бо тут, ну, можна побачити різні форми, методи, прийоми, онлайн-інструменти, які можна використовувати на різних предметах. Ну і феєрія лісової пісні, розуміємо, що це був створений блок для вивчення взагалі окремого хору. Тобто бачимо, що створюючи блок, вчитель може, чи інтернет-простір, такий інтернет-ресурс, це може бути сайт, це може бути блок, але для реалізації підтримки навчального проєкту, для вивчення окремої теми, це може бути блок-конспект, тобто різні варіанти використання. Ну і на цьому слайді я пропоную вам побачити ті інтернет-ресурси, звичайно, не всі, які я використовую, які значно більше, але за обмеженістю часу я так намагалася розмістити ті, які я використовую в своїй роботі, які є доступними, які, більшість яких можна розміщувати і у блозі. Це сервіси для розміщення документів, це сервіси для створення інтерактивних плакатів, це сервіси для створення карт пам'яті, для створення інтерактивних завдань. Ну, якщо говорити про сервіси створення для інтерактивних завдань, то розміщувати у блозі можна лише Learning Apps, Kahoot і Flickr, це ті, які я використовую на уроках. Ну, одною із форм урізноманітнення подачі презентації є досить цікавий сервіс Prezi, який можна використовувати як в онлайні, так і якщо є доступ до інтернету, або завантажити і розмістити в тому числі у блозі. Звичайно ж, я використовую опитувальники, ну, надаю сьогодні перевагу Google формам і, звичайно, посилання на якісь певні документи, які розміщую у Google диску. Ну і бачите зображення QR-коду, якщо маєте біля себе телефон чи планшет, де завантажена програма читання QR-кодів. Якщо наведете, якщо наведете свій гаджет на розміщений QR-код, то зможете прочитати вислів одного із відомих сучасних експертів освіти. QR-коди я сьогодні використовую в своїй роботі для зацікавленості. Інколи я розміщую посилання для того, щоб опрацювати якийсь певний матеріал. Розміщую посилання для виконання якогось домашнього завдання. Чи, ну, тобто різноманітні можливості використання. І дуже цікаво, ну, цікаво для дітей, поки що не втрачає такого зацікавленості. От, є можливість інколи просто не обов'язково роздруковувати. Я розумію, що не завжди це доступно для всіх вчителів, тому що не завжди роздрук QR-кодів є безкоштовним для вчителів. А тому інколи достатньо просто створити QR-код за допомогою безлічі, сьогодні дуже багато програм, і розмістити просто на екрані, розмістити в своїй презентації, і, чи просто створити одну роздруківку для того, щоб діти могли використати це для виконання певного завдання. Якщо говорити про сервіси розміщення документів у блозі і сайті, такі як Padlet і Thinkific, то це
справді такі дуже цікаві сервіси, які дають можливість організовувати спільну роботу, які дають можливість презентувати себе, де діти можуть розміщувати свої матеріали. Це можна створювати. От буквально в жовтні ми створювали з дітьми про вивчення теми запозичені слова. Ми дискутували на те, чи потрібні, яким словам надавати перевагу іншомовного, словам іншомовного походження, чи, власне, українським. І працювали над таким проєктом саме за допомогою платформи Padlet, коли діти розміщували свою світлину із словом українським і словом іншомовного походження, де вони більше слова використовували. До речі, це можна буде побачити у філологічній скринці, якщо зайдете на сторінку десятикласника мова. І діти розміщували свою фотографію, де було роздруковане слово, якому вони надають перевагу, українському чи іншомовному. Розумію, що не у всіх школах є якісний інтернет. До речі, у моїй школі немає повного інтернет-покриття, а тому, щоб зацікавити учнів, використовую, окрім інтернет-ресурсів, прийоми, які сприяють зацікавленню учнів до навчання. І ось кілька з них, які я використовую. Напевно, є колеги, які знайомі із цими прийомами. Я такі вибрала найбільш, скажімо так, які можуть стосуватися будь-якого предмету. Це прийом «Фантазер». Після озвучення або запису теми уроку учням пропоную поміркувати чи навіть пофантазувати і назвати 2-3 ситуації застосування знань чи навичок з даної теми. Прийом «Кумир» дає можливість уявити учням себе у ролі кумира. Бачу, вже хтось скористався і дав відповідь на питання на зашифрований вислів QR-коду. Дуже дякую, пані Галино. Прийом «Кумир» дає можливість учням уявити себе в ролі іншого, їхнього кумира і пофантазувати, як би той кумир та людина довела необхідність вивчення теми або предмета в цілому. Це, до речі, дає можливість розвивати у дітей творче мислення, фантазувати, уявляти, ну і підносить в тому числі самооцінку, бо вони уявляють себе в ролі їхнього кумира. Прийом спікер, коли пропонується учням назвати, це вже в кінці уроку, це як елемент рефлексії я використовую, коли пропоную учням назвати або написати, які 2-3 моменти на уроці, які їм вдалося, сподобалося найкраще, назвати те, що покращить, або написати те, що покращить їхню роботу на наступному уроці, або для кращого вивчення теми. Це дає можливість дітям проаналізувати свою діяльність на уроці, це дає можливість дітям проаналізувати. Звичайно, я реально розумію і це підказує мій досвід, що не завжди це вдається справді кожній дитині, але це один із прикладів того, що як можна вдосконалювати, як зацікавлювати дітей до вивчення тої чи іншої теми. Напевно, більшість із вас так само використовує ситуацію успіху. І один із прикладів, який я використовую, як тільки учні дізнаються тему, що вивчатимуть, це запропоновує їм відповісти на питання, що ви знаєте з цієї теми. Пригадайте, чи ви застосовували цю тему, ці знання, знання з цієї теми, отримані раніше, як саме ви використовували, і тоді підтримую їх. Бачите, ви вже багато знаєте, ви вже застосовували, а це, ну, є підтвердженням того, що ця тема справді є важливою. Знову ж таки, це і надихаюче звучить, і є прикладом мотивації. Ну, напевно, чули більшість із вас, а можливо і ні, такий термін, як реалізований текст. Текст, який складається з двох різнорідних частин, вербальної, мовної і невербальної, знакової. І, до речі, таким класичним прикладом реалізованого тексту вважається казка Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц», де вербальний текст і авторські малюнки складають єдине ціле, єдине неподільне ціле. А сьогодні прикладами реалізованого тексту є
рекламні тексти, комікси, афіші, плакати, меми, які так само використовуються у нашому повсякденному житті. Я впевнена і переконана в тому, що при вивченні теми учні мають відчувати зв'язок із життям. І ну, наведу приклади із свого досвіду, коли я у 9 класі знайомила учнів із філософією спорідненої Франциської Роди і запропонувала їм дати участь у проєкті, де кожен із них знайомився із тим, яку освіту здобув кожен із його кумирів або із запропонованих мною. І учні дійшли висновку, що, ну, до прикладу, ті, що зображені українські зірки шоу-бізу на даному слайді, це ті люди, які отримали одну освіту, а потім вибрали те, що близьке їм по серцю, близьке їм за духом і за серцем. Вивчаючи повість Нечоловіцького «Кайдашева сім'я» у 10 класі, ми досліджували з учнями, як спілкуватись, щоб не конфліктувати. До речі, вперше цього року за ну, такий довготривалий уже мій досвід роботи в школі, я вперше почула про ну, таку точку зору дітей, що їм повість «Кайдашева сім'я» не сподобалося, а тому я шукала таку тему, щоб зацікавити дітей. І ми створювали модель сучасної сім'ї і модель сім'ї, зображеної в Кайдашевій сім'ї. До прикладу, вивчаючи роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні», а кожен із нас, хто сьогодні присутній, ну, мало хто може похвалитися, окрім, напевно, філологів, що цей твір викликав захоплення у шкільні роки. І вивчаючи цей твір, ми обговорювали з дітьми проблему дитячого лицькування у творі і в сучасному житті і аналізували, якою може вирости дитина, батьки якої недостатньо уваги приділяють спілкуванню з нею і вихованню. Так. Ну і на завершення, бо ми маємо тільки кілька хвилин, я хочу завершити свою зустріч з вами висловом Льюіса Керрола про те, що сьогодні потрібно бігти щодуху, щоб триматися на місці, а щоб дістатись кудись, треба бігти принаймні вдвічі швидше. Справді, сьогодні ну, настільки швидкоплинно є зміни, які відбуваються в нашому житті, наскільки багато інформації є, що ми маємо працювати над тим, щоб використовувати корисно свій час і намагатися вчити цьому своїх дітей, своїх колег, намагатися вчитися довіряти одне одному, будувати свою працю на співпраці, на взаємоповазі, на взаємопідтримці. І ну, на моє переконання, саме те, чого сьогодні не вистачає ще нам всім загалом, і що, як на мене, буде запорукою успіху не тільки в українській освіті, але і в суспільстві загалом. Я дуже дякую вам усім за увагу. Можливо, у вас є якісь питання. Я би хотіла їх побачити і спробувати відповісти. Або ще у чаті, або приватно. Дуже дякую вам. Дякую. Мені дуже приємно, що ви знайшли час сьогодні. І сподіваюся, інформація була корисною. Дякую і вам успіху. Я знаходжу час для відпочинку. Я маю дуже багато хобі. І загалом, щоб не складалося якесь враження, для мене найпріоритетнішим є моя сім'я. Я маю дуже велику підтримку у сім'ї. Я маю дуже багато хобі. Я вишиваю, шию, малюю картини за номерами. І тому знаходжу час на відпочинок. Я багато подорожую. Тому
Можу поділитися презентацією, хоча організатори обіцяли, що ця презентація буде в доступі. Дякую, дякую. Я так само бажаю вам успіху. Пані Мирославе, напишіть свою електронку, я поділюся. До речі, якщо зайдете на мій сайт, на мій блог філологічна скринька, на багатьох сторінках там можна знайти мою електронну пошту. І я поділюся з вами. Дякую за високу оцінку. Дякую, справді нам натхнення дуже потрібне кожному із нас. І вірю, що поняття професійного вигорання для людей, які під час канікул знаходять час для свого професійного зростання, не грозить. Дуже дякую, пані Світлано, за гарну таку високу оцінку. Пані Оксано, пані Оленко, читають, я створила спеціально такий проєкт «Читати, щоб бути в тренді», і час від часу ми працюємо з дітьми, де діти діляться своїми враженнями і взагалі своїми уподобаннями. Ну, хочу сказати, що можу побачити, що сьогодні не підтримую, не поділяю тої точки зору, що сучасні діти не читають. Вони справді читають і діляться своїми враженнями. От, і ну, ми навіть інколи, було кілька таких книг, які я читала за порадою своїх учнів, і зрозуміла, що для мене було дуже приємно, що діти читають серйозну літературу. До речі, багато старшокласників сьогодні читають мотиваційну літературу, що дуже тішить. Тому можу сказати, що справді діти читають. Дякую і вам, пані Оленко, невичерпної енергії, творчості, бажання працювати і не втомлюватися. Так, я розміщу потім, надішлю вам презентацію. Добре, добре, дякую. Дуже приємно, що ми почали день із задоволення. Мені також було приємно. Це, до речі, мій перший досвід проведення вебінару. Дуже хвилювалася. Дякую пані Світлані Ткаченко за таку можливість. Це також один із етапів мого професійного зростання.
Ну, я сьогодні намагалася для презентації розмістити матеріали, опираючись саме на свій досвід, але я сподіваюся, що вчителі-предметники побачать, що ці інструменти, які я використовую, чи прийоми і методики, які можна використовувати на при вивченні різних предметів. Тішуся, що інформація, яку я хотіла вам донести, справді була для вас корисною. Дякую, пані Тетяно. Ну, справді, пані Поліно, знаєте, у мене навіть чоловік деколи жартує, що в моєї дружини робота – це хобі. І я справді дуже люблю те, що я роблю. І, напевно, те, що коли людина робить з любов'ю, то вона справді дає дуже гарний результат. Чого і вчу і своїх колег, і своїх учнів. Так, я дійсно інколи навіть занадто відкрита і відверта. Але це особливості саме мого характеру. Дякую, дякую, дуже приємно, пані Поліна. Дякую, пані Світлано. Ні, мала на увазі, що інколи справді відвертість грає з нами недобрий жарт, як казали наші класики, але стосовно відкритості, то це справді одна із рис мого характеру. Учителю, який починає, я вважаю, перш за все, натхнення, не звертати уваги на якісь насмішки стосовно того, що я роблю щось не те. Бажаю не боятися помилятися, а якісь помилки і невдачі сприймати як сходинку до успіху. І не боятися експериментувати. Сьогодні вчителям, які починають, напевно, ще й простіше, ну, не можна сказати однозначно, чи простіше, але, бо починати завжди складно, але є більше свободи, тому не боятися
відходити, ну, не підписуватися під шаблони, скажімо так, бо починаючий вчитель, він не є такий заангажований, він є вільний. Не бійтеся просто експериментувати, не бійтесь презентувати себе, не бійтеся запитувати і звертатися з порадою до колег, старших колег. Я тому і говорила, що от, якщо ви звернули увагу про показові уроки, бо я особливо звертаю увагу на те, що досвідчені вчителі мають чим поділитися, можуть ділитися, і особливо це варто відвідувати такі уроки молодим вчителям. Це нормальна світова практика. Це не обов'язково має бути такий відкритий урок, який є в традиційному нашому розумінні. Показовий урок – це тоді, коли людина може чимось поділитися із своїм колегою чи своїми колегами, аби тільки в нього було бажання. Це пані Анно, Анна Чайкова, ну, це мої побажання вам. Я так розумію, що ви молодий і молодий вчитель, але я бажаю бути вам успішною. Дякую, я сподіваюся, що ми будемо мати ще співпрацю з основою і ще буде чим поділитися мені з вами, мої колеги. Ну, я сподіваюся, що ваша атестація буде успішною і без негативних, без негативного осаду на душі. Тим більше, якщо це достроково, то розумію, що є гарна підтримка атестаційної комісії, адміністрації. Я, пані Поліно, бажаю вам успіху. Важливо просто, щоб адміністрація ставилася з повагою до вчителя і відвідування уроків, і вивчення досвіду було взаємним, і будувалося на взаємній повазі і довірі, а не на контролі або тому формату атестації, яка була раніше, інколи я чую від колег з багатьох випадків, зберігається і ще й сьогодні. Пані Світлано, дякую вам за таку гарний досвід у моєму житті і за співпрацю. Мені було дуже з вами комфортно працювати. Вам успіху бажаю і сподіваюся так само на співпрацю. Так, а всім колегам бажаю гарного перегляду сьогоднішніх вебінарів. Вони будуть не менше, а може і більш цікавими, тому що усіх наступних спікерів я знаю особисто, це справді цікаві, чудові, креативні вчителі, сучасні вчителі, які мають чим поділитися. Ну, всім гарного дня, на все добре.